боротьба – це та сила, яка рятує міста, нації, країну. І нам добре, що боротьба прийшла, прийшла сюди. Ми дякуємо організаторам, ми дякуємо президенту Асоціації вільної боротьби України Юрію Богдановичу Копитку, ми дякуємо Едуарду Петровичу Прощуку, віце-президенту Асоціації вільної боротьби України за потужну організацію цього чудового заходу. Ну, а дівчата, ми насамперед дякуємо за красиву боротьбу. Фінал, друзі, фінал у вазі до 59 кілограмів. Катерина Зелених, подивіться, що робить ця борчиня з Донеччини. Ну, вона змагається з Катериною Шаріковою, своєю землячкою, і, напевно, дівчата вже відмінно вивчили одна одну. Не хочеться думати, що Катерина Шалікова погоджується на срібло. Я все-таки надіюся, що Катерина Шалікова нас здивує і шалену боротьбу зараз вона нам видасть. Але Катерина Зелених має досвід, і сьогодні вона нас довела, що вона є фавориткою цього чемпіонату у вазі до 59 кілограмів. Подивіться, підтискає, забрала голову зараз, чудово працює Шалікова, збити і зайти назад, ну ж бо, можна це зробити, можна, можна, впевненіше, активніше. Наче і робить, але якось так, знаєте, повільно і до кінця не вірить в те, що вона може закінчити цю атаку Шалікова. Чому? Протистояння Катерин, Зелених проти Шалікової, борчині з Донеччини. Виборюють звання чемпіонки України у вазі до 59 кілограмів на чемпіонаті України з вільної боротьби, що проходить у Львові. Перший день чемпіонату, відмінна організація. Дякуємо організаторам за трансляцію, за яскраву картинку, за повтори. Адже сьогодні у зв'язку з карантином в залі є тільки учасники, їхні секунданти та судді. Ще один накат проходить у виконанні Катерини Зелених, і вона здобуває дострокову чисту технічну перемогу. Вітаємо Катерину Зелених. Вона стає чемпіонкою України у вазі до 59 кілограмів. Браво, Катерина. Щось, здається, там з коліном майже так не видає болю Катерина, але десь, мабуть, все ж таки щось сталося. Чудові накати на повторі ми бачимо у виконанні Катерини Зелених, чемпіонки України у вазі до 59 кілограмів. Браво, Катерина, вітаємо.